А у Києві завершився другий етап чемпіонату України зі спортивного боулінгу. Протягом 3 днів його учасники провели щонайменше по 16 партій, а півфіналісти і фіналісти і того більше. Кількість цілком достатня, аби не сумніватися у справедливості визначення переможців. Боулінг можна вважати одним з найоб'єктивніших видів спорту. Кеглі, шар, доріжка, влучно кидай, збивай кеглі, набирай очки. Суддівський чинник тут не впливає на результат. Через відсутність суб'єктивізму виграє не найтитулованіший, а найсильніший на даний момент. Так Михайло Каліка у листопаді виграв бронзу етапу Кубка світу, але на другому етапі чемпіонату України не потрапив до півфіналу. Боулінг – це така гра, де помимо мастерства, звісно ж, ще все-таки чуть-чуть удача, вона теж має значення. І коли все складається, це добре. Коли буває не складається, буває, ти виконуєш дуже хороші броски, а у тебе щось залишається. Буває, ти робиш погані броски, а у тебе падає. Тому тут є вірогідність удачі теж. Я не можу сказати, що, звісно, мастерство тут найважливіше, але буває так, що не везе, теж буває. Є по-спортивному влучне прислів'я – щастить найсильнішим. Киянин Валентин Кучеренко у свої 16 є лідером юніорської збірної України. Серед дорослих він не розгубився. Став наймолодшим фіналістом чемпіонату і виграв поєдинок за золото у полтавчанина Владислава Ялове. Всі чоловіки, які старші за мене, вони мають більше досвіду, більше урівноважену психіку. Але треба з ними боротися. Я якби доводжу, що це можливо. Гра у боулінгу налічує 9 фреймів по 2 китки, а у заключному 10-му – 3. Хочеш кидати менше – роби більше страйків, тобто збивай кеглі одним китком. І головне, якщо гра пішла, не розслаблятися. Я вважаю, взагалі не треба нічого розраховувати. Треба максимально відключити всі думки і налаштуватися на правильне виконання кожного китка. Коли я закінчив останній кидок, я зрозумів, що вже можна якби розслабитися. Так, але до останнього фрейма треба тримати напругу, треба тримати якби рівень гри. Психологічний чинник – найвагоміша складова успіху у будь-якому виді спорту. Боулінг – не виключення. Можна мати силу у м'язах, але морально бути менш впевненим, і суперник тебе розхитає. У нас зараз українські тренера і в мужської збірної, і в жінської збірної, і в молодіжної. А перші роки, коли у нас не було тренерів, ми привлекали англічан, американців. Причому привлекали тренерів з мировим іменем, у яких були не один, два, а 5-10 чемпіонів світу. Вони нам дуже дорого обходились, але ми вважали, що це те, що необхідно для того, щоб піднімати вид спорту. Так от і американці, і фіни, і англічани всі говорили, що головне в боулінгу – це ментальна підготовка, психологічна устойчивість. Звичайно, психологічна стійкість приходить з досвідом виступів. Той самий Валентин Кучеренко торік виграв Євротрофей і вже не пасує перед іменитими суперниками. Досвід збагачує знаннями, наявність інтелекту дозволяє їх засвоїти швидше. Не потрібно великих фізичних даних, потрібні крепкі нерви і розуміння геометрії, щоб можна було розрахувати рухання шара, трасу. Потрібні знання фізики. Тому що дуже різнообразні натирки, дуже різнообразні шари. У кожного шара своя специфічна структура. І тому вони всі по-разному працюють на дорожці і рухаються. І кожен чоловік, який грає реально в боулінг, має володіти дуже великим об'ємом знань. Якщо так представити дорожку, подивитися знизу, то вона нарисована як ялочка. І насправді ти помиляєшся, якщо правіше, то там масла менше, шарик поворачується у тебе туди, куди треба. А помиляєшся лівіше, там масла більше, шарик чуть далі йде. В цьому, в принципі, у тебе зона ошибки більше. Більш рівні програми, вони більш складні, у тебе насправді зона ошибки там практично немає. Тому програм багато різних, від цього залежить напряму твій результат. Найвищого результату серед жінок на другому етапі чемпіонату досягла Олександра Якуніна. Бути серед призерів в Україні почесно, але може так статися, що боулери ставитимуть перед собою і олімпійську мету. Всемирна федерація боулінгу, ВТБА, вони нам прислали буквально недавно інформацію про те, що в декабрі Міжнародний олімпійський комітет буде розглядати питання про включення боулінгу в олімпійські види спорту.
За словами Сергія Дячука, сьогодні фінансування боулінгу з боку держави має епізодичний характер. А в найкращі часи досягало 10% бюджету федерації. Включення боулінгу до олімпійської сім'ї змінило б ситуацію. Якщо стане олімпійським від спорту, можливо, тоді, коли в країні наладиться ситуація, обстановка, прекратиться війна, почнеться розвиття економіки, я думаю, тоді фінансування боулінгу буде значительно краще. Да і нам легше буде спонсора шукати. Ні одна країна бувшого Совєтського Союзу, навіть Росія, в якій боулінг з'явився на 7 чи 8 років раніше, ніж в Україні, таких досягнень не має. Руслан Свірін, Олександр Фенько, телеканал «Київ».